Пишіть вдома, так? Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про творчий проєкт для учасників АТО, ООС, волонтерів та їх сімей. Пишіть вдома. І в нас в гостях творці, власне кажучи, цього проєкту. Доброго дня, панове. Доброго дня. Розповідайте, звідки взялася ідея під час карантину зробити такий творчий проєкт? Ідея взялася ще задовго до карантину, просто зараз вона актуалізувалася. Вона, ну, була така думка зробити збірник з, ну, спогадів ветеранів, які, ну, не якісь не фахові письменники, щоб писали про своє пережите, ну, такі мемуарні мініатюри. От. І воно якось лежало-лежало, а тут програма розвитку ООН оголосила конкурс на проведення, так, ну, грантовий конкурс, і ми його виграли. Ну, вирішили, що в розрізі саме епідемії, щоб люди сиділи вдома і писали, це воно буде вдвічі актуально. От, ну, поки що от стартанули, люди присилають, ну, начебто вгадали з тематикою. Тематика спогади про війну, правильно? Спогади про війну, ну, від людей, які змогли на якісь виклики зреагувати адекватно, які змогли згуртуватися і дати відсіч і «Руському міру», і «Руській вісні», і якось, ну, завдяки цим людям вистояла Україна, ну, без жодного пафосу, можна так сказати. От. А зараз новий виклик, і, ну, я думаю, досвід цих людей можна поширити і на нові виклики. Ну, в чому полягає ідея. Що вже присилають? Вже присилають, ну, от Олександр Писаревський вичитує все це. Олександр, розповідайте, що присилають? Та присилають все. Маленькі, коротенькі бувають такі, взагалі там на 3-4 абзаца якісь. Це вірші, проза? Все. Все. І вірші, і проза, і балади одна дівчина прислала, і з Криму навіть прислали, хоча у нас корпус, точніше конкурс, він такий регіональний. Туди входить тільки Запорізька, Луганська, Дніпропетровська і Донецька області. Але щось у нас пішло так, що шлють звідусіль. З Криму навіть один віршик прийшов. От, жінка, вона мати дівчини, яка воює тут у складі ЗСУ, і вона от щось там прониклась, написала до своєї дочки звернення, там віршик такий хороший, віршик такий приємний. До речі, про вірус там це є. І про вірус є, так? Ну, взагалі конкурс такий хороший, конкурс вийшов, хороші пишуть дописи. Один прислав взагалі там такі 4 оповідання, ну, прям просто якийсь письменник, там Мартін, потім англічанин, снайпер, він зараз ще напише ще одного снайпера. Мартін Брест? Ні, там доброволець, грузин, такий хороший хлопець. В принципі, в основному це такий жанр оповідання, коротке оповідання, до есе ще ніхто не доріс там. Ну, в принципі, непогано, повістей теж поки що нема. Ну, ми сподіваємося, що у нас конкурс він до 22 липня. Сподіваємося, що щось ще прийде таке велике. Да. Чекаємо, так що хай пишуть люди. А коли оголосили конкурс? Коли він почався? Ну, фактично від 28 квітня почався. Ну, зараз от ще нормально він не набрав обертів, ми ще рекламу робимо по своїй розсилці, по своїй базі. От, і ну, я думаю, що наступного тижня вже буде старт, ну, щоб пройшли оці майські праздники, то що воно до цього люди, у них інші плани. А після праздників, я думаю, почнемо рекламу вже більш активно і почнуть залучатися. Як усадити військових, колишніх військових, діючих військових за те, щоб написати? Так віру вже всіх усадив. Ну, але щоб викласти свої думки. Не, ну, от намагаємося якось розповсюджувати це взагалі як соціальну рекламу, але в дійсності, ну, от за останні 6 років в Україні стільки відбувається різних подій і в суспільстві, і російсько-українська війна, і
оцей виклик з вірусом і ті психологічні проблеми, в яких перебувають там колишні військові, ті, хто воював, тобто якась внутрішня ментальна самоізоляція, що от дійсно це може бути як якась терапія, як ото є арт-терапія чи ще щось, тут свого роду таке, тому що всі от останнім часом замкнулись в якоїсь парадигмі Порошенко-Зеленський, і от більша частина якихось обговорень, якихось сварок, якихось іще чогось, якихось ідей великих замикається тільки на двох політичних фігурах. А от спробувати людей якось заставити, змусити, спонукати, створити навколо цих так званих кумирів хоч якийсь невеличкий світ, що, власне, є оповіданням, от зробіть гармонійний невеличкий світ навколо одної з цієї фігури. І людина починає розуміти, що не така вона важлива, краще написати про свого товариша там Васю чи Петра, з яким разом воював, якийсь, і тут може якийсь свій світ створитися, а навколо цього не виходить. От витягти їх з якихось тупікових таких векторів розвитку, от, власне, ментального, і змусити щось створювати або щось казати, ну, як ото боксерську грушу побити, щоб видихнути. От, і це, власне, може послугувати терапією, і оці 6 років вони дали скільки подій, що тут, власне, є місце для певного епосу навколо України, для певної нової героїки, ще чогось, але, ну, хтось графоманствує, хтось пише гарніше, хтось гірше, але щось, власне, з цього може бути таке, що можна потім зібрати докупи, можна і друковану збірку якусь зробити, і не одну. Щось таке, що потім коли-небудь буде і в підручники історії включено, якісь аналізи зроблені і соціологами, і політологами, і військовими, і істориками, і ще чимось, щоб це не замикалося тільки на видавницькій справі, на друкарській справі в Україні, що дуже непросто іноді молодим авторам, бо не молодим авторам, ну так образно кажучи, якось пропихнути свої твори, які навіть є. Тому от, власне, і намагаємось в такому форматі якось витягти з людей цю творчість і якось спонукати до ще більшої творчості, щоб описували це все, що було, що відчували, що думали, про що мріяли, до чого прийшли. Ну, от дійсно, дивіться, от якраз ви заговорили про видавництво, от хотіла запитати, да, от ви отримаєте певну кількість там творів, так? Куди потім? От що буде, що, яка подальша доля цих творів? Ну, до нас вже звернувся видавець, який готовий допечатну підготовку зробити за власний рахунок. Якщо знайдемо якісь джерела фінансування, то воно буде виходити в друкованому варіанті, а якщо взагалі вдасться нам ця ідея, то вона буде регулярна щорічна і всеукраїнська. Тобто ми думаємо вже на майбутнє. От, якщо, ну, якщо ми побачимо, що це, ну, як пілотний проєкт, якщо він вдасться, то далі підемо далі. Ну, поки що ми хочемо в інтернет-видання, в PDF спочатку форматі видати, але вже є, уже, як правильно каже Юрій, у нас вже є і доробки такі, що можемо і в паперовому вигляді видати. Ну, нічого, будемо шукати гроші, поможемо, я думаю, людям реалізуватися, показати себе письменниками. А щодо, там, дійсно, за 6 років у нас тут вже, я не знаю, вже повісті можна писати, романи вже можна писати, а люди все ніяк не спроможуться, того, що ми погрязли у цій, як сказати, рутині оцій життєвій, і погрязли у цих політичних наших, щоб не сказати, сварках. От треба з цього виходити, треба виходити на щось більш продуктивне, на щось більш конструктивне, на більш таке созидательне, як то кажуть, так, творче. Ну, тим більше, як, кому, як не нам, цим займатися. Ми теж ж ветерани цієї війни, ми теж там воювали, знаємо всі ці речі, розуміємо наших людей, учасників бойових дій, як ніхто інший. От. І тому, ну, ми самі пописуємо трошки. Теж нам хотіли всунути і свої повсовувати в конкурс. От. Ну, не думаю, що ми виграємо, бо там є такі, що набагато краще написали люди. Так що таке. От як будете визначати переможців? І які призи будуть переможців? Призів не буде. То, що будуть дипломи. От. Так що з призами ми так думали. Ну, грантодавець, щоб призи якісь були, це вони повинні прийти там через офіційне, там за них потрібно податок сплатити, за них потрібно там. А люди, щоб присилали свої ІНН і паспорти, це ціла, ну, проблема. Краще спробуємо спочатку так, а там видно буде. От. І щодо того, що
якось людей спонукати. Зараз відбулася от як от десакралізація там такої в праці, як журналістика, тобто якісь блогери зі смартфоном зараз багато мають аудиторію набагато більшу, чим журналісти фахові. Те ж саме і з письменниками. Люди, які є живими свідками історії, ми їх хочемо, щоб вони якось в це діло, ну, перший крок, щоб облегчити, щоб якось, навіть якщо вони там неграмотно пишуть, ми вичитаємо, ми розіб'ємо на абзаци, ми просунемо через там соціальні мережі, через інтернет. От вони знайдуть свою аудиторію. Головне зробити, щоб вони сіли і написали перші кілька речень. І далі піде. Ну, а власне, до призів, то ми ще, звісно ж, ну так, щоб вже вирішити остаточно, то ще не вирішили. Якщо буде таке щось толкове, що може йти на збірку вже друковану, то тоді вже будемо намагатися, і це, я думаю, гарно буде дуже залучити якихось просто меценатів, спонсорів, відомих меценатів, невідомих меценатів, це як уже вийде. Але, власне, для такого гарного діла, то чого ж не взяти, тому що, ну, звісно ж, якщо людина виграє в якомусь конкурсі, якимсь чином, то і буде дуже приємно, якщо це буде якась за це або винагорода, або навіть не просто диплом, або цінний подарунок, або ще щось. Ну і реалії, там, скажімо так, 3-го тисячоліття, розповсюдження соціальних мереж, інтернету, вони приводять, як Юрко сказав, там десакралізація професії журналіста, те ж саме з десакралізацією там діяльності письменника. Тобто, дійсно, люди читають менше романів чи повістей, якось навіть, власне, відійшли від класичних жанрів, там, повісті, оповідання, новели, читають більше ті ж соціальні мережі, ті ж твіти, я не знаю, Фейсбук, іще щось. І, власне, тут можна буде спробувати зробити якийсь такий, не буду замахуватися, ну, от, прикидували такий міні-жанр, там, мікроліт якийсь, я не знаю, чи ще щось, тобто збірочку, коротеньке оповідання, так, як уже звично всі читають в тому ж Фейсбуці, щоб не лонгрід якийсь длінний, і це десь в дорогу, або на відпочинок, або ще кудись, воно дуже-дуже зручно для тих, хто не звик, або відвик, або не хоче просто довго читати, а десь там, я не знаю, у потязі, десь там на шезлонги біля моря, десь, я не знаю, ще десь на роботі, достав книжечку, да, полистав, невеличке, ще й оповідання можна назвати, там, я не знаю, от такий от мікролітик почитав один, другий, третій, але з цього може в людини складуватися якась більш повна, безмасштабна картинка з приводу того, що відбувається в Україні. Ну, от на якого читача, власне, розраховано? Тому що, знаєте, шостий рік війни, а ще багато хто говорить, яка різниця і так далі, і тому подібне. На кого розраховуєте? На тих же волонтерів, на тих же учасників війни? Ну, хто буде читати? Чи все ж таки достукатися до тих, хто ще не знає, що в нас іде російсько-український? Я думаю, хто хотів, уже знав. Зараз задача на майбутнього читача і на молодь. То, що ті, що зараз хотіли, ну, при наших засобах масової інформації знайти можна будь-що. Ну, нема сенсу вже до них стукати, вже пізно. Це чисто технічне питання реклами, питання того, як це розповсюдити. Тут уже як уже воно буде зручно. Нав'язувати якусь це, як певний якийсь напрямок, це тільки буде книжка або інтернет-формат тільки для патріотів, чи для того, хто вірить. Ні, ну, звісно ж, краще це на широку аудиторію, максимально широку аудиторію, але вже технічні питання, як це людям донести, щоб вони хоча б почитали, а потім вже щось відклалося, то це по ходу якось будемо визначатися. Ну, і переможців визначати? Переможці, значить, три буде номінації. Перше, це будуть визначати самі читателі. От, друге, самі писателі. І третє, організатори. Тобто буде, ну, приз, три місця буде, приз читательських симпатій. Тобто ми там, ну, там буде голосування відкрите. Потім буде голосування закрите між авторами. Ті, хто дописав, ті будуть мати можливість проголосувати. І ми будемо вибирати з тих, що не пройшли перші дві категорії. Ми будемо на свій розсуд когось визначати, що а цей повинен мати шанс. Так що... Ну, а на майбутнє може це дозволить цього зробити якусь постійно діючу платформу. Тобто, постійно діючий конкурс у нас в планах. Так.
абонент, взагалі надіслали, хтось почитав, хтось написав, хтось якось потім періодично визначати, що в друк пускати, що не пускати. Ну, це вже все буде вирішуватися. Ну, це вже так, по подальшому. Ми зараз досвіду набираємося, ми так само, як усі наші дописувачі, так і ми це вперше проводимо такий конкурс. Ну, а щодо аудиторії, що я можу сказати? Ну, хто хотів, той вже все знає. Як на мене, останні прозрілі, це, ну, я не знаю, це 15-й рік, коли впав ДАБ, це останній, хто вже повинен був прозріти і зрозуміти, що у нас іде війна. От. А ті, хто не прозрів, ну, і Бог з ними, скажімо. Ми пишемо, і ми не для них пишемо, ми пишемо для майбутніх поколінь, для їхніх дітей, які все це прочитають і зрозуміють, що воно, і як воно було насправді, і самі зможуть зробити свої висновки. Ми так, як завжди, ми цілимося дуже далеко. Куди попадемо, туди попадемо. Чим вище піднім, тим вище планка, тим далі потрапимо. Тим далі влучиш, да. Ну тоді розповідайте, анонсуйте, куди присилати, як вас знайти і що слати. Що слати, що є. В якому вигляді? В якому вигляді? Ну, технічному. В електронному, так, щоб можна було редагувати, так, щоб обов'язково повинно бути фото і текст, ну, якийсь Ну, ми пропонуємо такий формат, в принципі. Людина, ну, як ми, от якщо людина не знає, про що написати, то вона сидить і думає, що написати? Є такий страх білого листа, да? Візьми свою фотографію. Ну, яка зроблена в ті часи, ну, в часи війни там, чи ще щось, ну, і опиши подію, з чим пов'язана ця фотографія. Тобто, от на ній такі-то, такі-то люди, зроблена фотографія тоді-то, тоді-то, за таких-то, таких-то обставин, ми були там-то і там-то. І воно вже розпишеться, вже піде, згадки почнуть чіплятися одне за одну. Тому що от мені буквально от вчора, ні, позавчора дзвонив товариш, каже, я тут почитав твої оповідання, ну, твоє оповідання цього конкурсу нашого, я ж тут згадав, ми ж тебе там пам'ятаємо, що ти після Іловайська приїхав, прорвав наш блокпост в наглу. Я сидю, думаю, коли я що прорвав? Я не можу згадати цієї події. Ти приїхав, всіх розігнав, ногами розштовхав, сажали ваші солдатики, всі, що з вами були, схавали все, що було в офіцерській столовій, насували дуль офіцерам і уїхали. Коли ми це зробили? Як ми це зробили? Нічого не можу згадати. Кажу, ну, правосіки, вони і є правосіки. От. А в принципі, от людина згадала, ти кажу, от сядь і напиши. Раз ти цю подію пам'ятаєш, а є ні, сядь і напиши. Як це було? Да? Як це було? І я вам скажу, що от люди, які дійсно будуть про такі речі писати, навіть якщо зараз лікар якийсь напише, але якось в художньому такому форматі про те, що відбувається зараз, це буде дуже... Дуже класно, скажімо, Едгар По створив колись на коротких оповіданнях цілі жанри там хорору або детективу, на коротеньких таких якихось побутових оповіданнях. Якщо це буде писати людина, от, яка приймає безпосередню участь в таких критичних подіях, це буде набагато цікавіше і реалістичніше, ніж, ну, от я вам веду приклад, людина, є у нас такий депутат Макс Бужанський, він себе позиціонує і як письменник, і як історик, але, ну, коли читаєш якісь такі от його тексти про війну, людина, яка не знає, що це таке війна, не була, які там... структури поведінки, які структури реакцій, мислення, ну, воно виглядає забавно, це так. Ну, да, тобто... От... Іронічно, дуже смішно, від іронічного до сарказму. У нас не хоча написано красиво, грамотною російською мовою, все, я не кажу, ну, просто хочеться втягнути людей, це можна відреагувати, потім відцензурувати, відкоригувати, але втягнути людей, які можуть... не просто там досвід того, що відбувалося, а що людина відчуває в таких ситуаціях, це воно буде набагато цінніше, тому що писати, що от так воно все масово, всі були там Олександрами Матросовими, або всі були Гастелами, ну це ж бред. От, не буває таке, що людина не злякається або не сработує якийсь рефлекс, але вона може переборонутися. Інші, зовсім інші от, якість. Викладання і сприйняття. Ну, тим більше, що у кожного, хто навіть у двох людей, які сидять в одному окопі, різні сприйняття того, що відбувається на даний конкретний момент. Звісно ж, так. Ну, так, да, от, наприклад, та сама от Іловайська операція для багатьох була таким шоком, струсом, а якщо взяти, от у мене кілька друзів, вони кажуть, ну, це таке було, ну, якась подія, ну, рядова, ми весь час цим займаємося. Mm-hmm. Отак от. Кажу, як це весь час? Це ж був, ну, для нас вона була отак по-простому. Ну, зайшли, вийшли, перейшли, ну, поранило, ну що. Причому його там поранило так, що я не знаю, він весь в осколках. Там.
а хтось це по-іншому сприймає. Боєць з Дніпра один. Ну, а всі інші, а багато людей сприймає, що це, о, це такий. А другий боєць, який був разом з нами там же. Для нього це була, ну, така подія, така. Він написав дві книжки, написав, молодець. От уміє, красавчик. Я от вважаю таких людей. Ну, да. Ну, досі от, ну, потрібно витягувати. Десь хтось визнайдеться. От речі, наприклад, такі, як писав про Україну Гоголь, там вечори на хуторі поблизу Диканьки, ну немає досі такого. Те ж саме про війну. На Тараса Бульбу я навіть не замахуюся. Але сподіваюся, ми знайдемо своїх письменників, своїх героїв. Дякую вам, бажаю вам успіхів, бажаю вам гарних авторів і продовження цього прекрасного конкурсу. Шановні телеглядачі, пишіть, не соромтеся, поки ви вдома на карантині, займіться корисною справою. І шановні учасники російсько-української війни, шановні волонтери, не стримуйтеся. У вас є безліч історій, які потрібні прийдешнім поколінням. Тому пишіть, творіть, і оці люди вам допоможуть, щоб всі побачили ваші творіння. А я з вами прощаюся, дякую за увагу. В студії була Наталія Гейман, це був прес-центр на телеканалі «Відкритий».